Харківський. Національний. Економічний. Університет. Факультет. Кафедра. Інформаційних. Систем. Презентує. Мультимедійне. Інтерактивне. Електронне. Видання. Електронний. Навчальний. Посібник. Методи та системи підтримки прийняття рішень в управлінні еколого-економічними процесами підприємств. Електронний навчальний посібник був створений на базі доопрацьованого та адаптованого до електронного видання традиційного навчального посібника та призначений для методичного забезпечення низки комп'ютерних дисциплін, необхідних фахівцям-аналітикам по збиранню, накопиченню, обробці, аналізу, обґрунтуванню та прийняттю управлінських рішень засобами сучасних інформаційних технологій. Професійні компетенції, яких набувають студенти, полягають у ґрунтовній підготовці та знаннях головних принципів і правил формалізації складних ситуацій при прийнятті рішень, методів теорії дослідження операцій, у підготовці до розробки для практики науково обґрунтованих рекомендацій щодо організації і технології побудови процедур підготовки і прийняття рішень у із застосуванням сучасних методів і засобів інформаційних технологій. Почнемо з головної сторінки теми. На кожній сторінці є кнопки навігації. Натиснув на кнопку «Далі» можна перейти на наступну сторінку. Однією з особливостей посібника є інтерактивність словосполучень у тексті, а також малюнків і схем. Якщо навести маніпулятор на підкреслене словосполучення або фрагмент малюнка, з'являться спливаючі пояснення. Наступний структурний елемент електронного посібника – це принувальна вправа за темою, яка повинна допомогти засвоїти практичну складову матеріалу теми. Усі тренувальні вправи можна виконати при різному рівні засвоєння теоретичного матеріалу.
Наступний структурний елемент – це тестові завдання, які містять тести різного типу. Тестові завдання, як і тренувальні вправи, є інтерактивними елементами, що допомагають ретельно засвоїти теоретичний матеріал та набути навичок щодо його використання. Необхідним елементом успішного засвоєння навчального матеріалу дисципліни є самостійна робота студентів з літературою з питань побудови та використання сучасних систем підтримки прийняття управлінських рішень. Тому саме цю задачу і повинен вирішити даний електронний навчальний посібник. Запропонований електронний посібник спрямований не тільки на засвоєння теоретичних знань, а й на набуття практичних вмінь та навичок, що в комплексі дозволяє сформувати професійні компетентності майбутнього кваліфікованого фахівця. Це видання з повним правом можна класифікувати як мультимедійне інтерактивне електронне видання. Запропонований електронний посібник відповідає усім нормативним документам, які регламентують вимоги до навчальних видань, зокрема електронних видань.